поховання є частиною досить великого некрополю, який міг бути біля замкової церкви, яку ми знаємо з джерел як Покровську церкву, яка була побудована в 14 столітті за князів Курятовичів. Якщо це виявляється так, тоді на ситуація докорінно змінюється. Виходить, що храм існував у нас ще до литовського часу, а саме з періоду давньоруського. Було знайдено 10 скроневих кілець, було зафіксовано і матеріали трьох періодів трипільської культури, раннього залізного віку, а також і пізньосередньовічне нашарування. Стосовно Кам'янця-Подільського, то поховання цього періоду виявлені вперше. Ми можемо говорити про те, що археологічні дослідження, які зараз проходять, вони достатньо багато внесуть коректив і перепишуть ранню історію Кам'янця-Подільського, та, яка не була зафіксована писемними джерелами.